Привіт! Вітаю вас на каналі ArtProstor.ua. Сьогодні малюємо пластиліном. Так, ви правильно почули, саме малюємо. І зобразимо ми рельєф літо золоте. Як ви вже зрозуміли, для роботи потрібно підготувати пластилін. Також нам знадобиться пласка поверхня. Для цього можна застосувати диск. Або, як у мене, частина футляра від диска. Звичайно ж, для цього можна використати картон, але пластилін погано пристає до нього. Тож пластикова поверхня ідеальна для таких виробів. Стеками слугуватимуть доступні предмети. У мене це пензлик, ручка, стек, циркуль. Для початку потрібно створити тло, на якому розмістимо квіти. Блакитний пластилін притираю до поверхні. Додаю синій. Його також розтираю. Така техніка нанесення пластиліну схожа на малювання густою фарбою. Щоб пластилін гарно змішувався та приклеювався до поверхні, добре розігрійте його в руках. Відображаю хмари на небі з допомогою білого пластиліну. На лінії горизонту синій пластилін поєдную з фіолетовим. Розтягую колір, змішую з блакитним. Підготую зелений пластилін. Спочатку шматочок світло-зеленого кольору, потім наношу темніший зелений. Тут мені хочеться додати ще фіолетового. Вирівнюю краї. Додаю хмаринок і тло завершено. Переходжу до виготовлення квітів. Зараз ми створимо квітку болиголова. Ви бачите його на фото.
Спочатку потрібно скотити тонку смужку для стебла, а потім смужки для суцвіття у формі парасольки. Щоб смужки мали рівну форму, їх краще розкочувати на дощечці для пластиліну. Парасолька цієї квітки складається з маленьких відрізків пластиліну, що зібрані в пучок. Стеком підрізаю зайве. Потрібно виготовити багато зелених смужечок, адже створюємо зображення літніх квітів та трав. Суцвіття болиголова біле, тому паличкою від пензлика відколупую шматочок білого пластиліну і приклеюю на місця дрібних квіток. Для листочків краще взяти найсвітліший зелений пластилін. В мене салатовий. Скочую невелику смужку, розплескую її і стеком прорізаю зубчасті краї листя. Приєдную його до стебла болиголова. Ті ж дії виконую і для наступного листя.
Є в наших полях яскрава та колюча квітка будяк. Її почну відтворювати саме із суцвіття. Скочую зелену кульку, трішки розплескую її, приєдную до поверхні. Для стебла краще обрати світліший зелений пластилін. У мене знову салатовий. Тонесеньку качалку прилаштовую до зеленої кульки. Формую дві зелені колючки та приєдную під квіткою. На кульку світлішим пластиліном наношу мережево голочок. У мене вони виглядають саме так. Для пелюсток квітки спочатку обираю трішки білого, приєдную вгорі кульки і прорізаю стеком у вигляді пелюсток. Наступний колір рожевий. Знову роблю багато прорізів. І завершальний ярус пелюсток з фіолетового пластиліну. Цей ярус має найбільшу площу. Під пелюстками додаю ще зелених голочок. Наступні короткі зелені смужки потрібно скотити так, щоб один кінець був гострим. З таких смужок формуємо колючі листочки будяка. Далі на наше зображення маємо додати траву. Тож скочую
тонкі смужки різної довжини та приєдную їх хаотично з різних боків. Для наступної рослини обираю жовтий пластилін. Будемо ліпити підмареник. Квіти цієї рослини дрібні, зібрані в густі суцвіття китиці. Тому стеком відколюємо маленькі часточки пластиліну і приєднуємо на поверхню у вигляді скупчень. Місцями розтираю жовтий пластилін, зображуючи підмареник вдалині. А далі відома всім квітка ромашка. Скочуємо білу тонку смужку для пелюсток. Ділимо на однакові невеликі відрізки. І формуємо квіти ромашки із них. На середину приєднуємо жовту кульку. Приплескуємо її злегка. І так виготовляємо потрібну нам кількість ромашок.
Для більшої рельєфності формую серединки ромашок з допомогою циркуля. Наша композиція завершена. Чекаю на ваші враження від роботи в коментарях. До нових зустрічей!